Да, в засідання з'явилося Котьо Ірина Васильівна, тут знаходиться представник-адвокат Ільченко Дмитро Олегович, так, і представник-адвокат Мурашкін Андрій Вікторович. Так, сідайте. Так, члени палати. Да, і члени палати, які приймали участь у розгляді зазначеної дисциплінарної справи, не приймають участь у розгляді скарги на це рішення. Так що я прошу. Да, доповідач має право. Доповідаються матеріали дисциплінарної скарги. Доповідь. Хочу розпочати з того, що до Вищої ради правосуддя 19 травня 2017 року надійшла скарга судді Херсонського міського суду Херсонської області Катьо Ірини Васильівни на рішення 3-ї дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя від 19 квітня 2017 року про притягнення її до дисциплінарної відповідальності. Протоколом авторозподілу ця скарга була скерована мені. Під час попередньої перевірки я встановив, що скарга судді подана з дотриманням вимог, визначених законом України про Вищу раду правосуддя. Рішенням 3-ї дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя 19 квітня 2017 року притягнуто суддю до дисциплінарної відповідальності та застосовано до неї дисциплінарне стягнення у виді подання про звільнення з посади за результатом розгляду заяви голови спілки Українська спілка «Автомайдан» Михайловського в порядку пункту 4 частини 1 статті 3 Закону України про відновлення довіри до судової влади в Україні. Підстави притягнення судді до дисциплінарної відповідальності стали встановлені 3-ї дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя факти порушення суддейного процесуального права, що призвело до порушення прав Павленка на справедливий суд, гарантоване статтею 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, а також порушення засад рівності всіх учасників судового процесу перед законом і судом, змагальності сторін та свободи в наданні ними суду своїх доказів і у доведенні перед судом їх переконливості. Зокрема, виносячи постанову про накладання стягнення у виді позбавлення права Павленка керування транспортними засобами суддею, не враховано відсутності належно складеного протоколу про адміністративне правопорушення, порушення правил допустимості та оцінки доказів при використанні рапорту як доказу, позбавлення Павленка можливості подавати докази на підтвердження його невинуватості, повна невмотивованість постанови, свавільність обраного дисциплінарного стягнення. Стверджуючи про необґрунтованість оскаржуваного рішення в частині обрання виду стягнення, суддя погоджується з тим, що нею при винесенні постанови було порушено норму процесуального права, проте стверджує, що її вчинок не був умисним та не може кваліфікуватись як порушення присяги судді. З оскаржуваного рішення вбачається, що 3-ї дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя під час розгляду дисциплінарної справи встановлено постанови Комсомольського районного суду міста Херсона від 24 січня 2014 року суддя Катьо у справі 667/13/14П визнала Павленка винним у вчиненні правопорушення передбачення статтею 122.2 КУПАП і на нього накладено стягнення у виді позбавлення права керування транспортними засобами строком на 6 місяців. Підставою для винесення постанови слугувало те, що 29 грудня 2013 року близько 12.30 Павленко начебто керував автомобілем Hyundai Azera та на 20-му кілометрі автодороги Київ-Овруч у селі Новий Петрівці Київської області не виконав законну вимогу працівника міліції про зупинку транспортного засобу, яка подавалась за допомогою жезла та свистка, чим порушив вимогу пункту 2.4 правил дорожнього руху України. Згідно з постановою апеляційного суду Херсонської області 24 лютого 2014 року апеляційну скаргу Павленка задоволено. Постанова Комсомольського районного суду міста Херсона 24 січня 2014 року скасовано, а провадження у справі закрито. Оцінюючи дії судді Катьо при винесенні
зазначеної постанови, третя дисциплінарна палата Вищої ради правосуддя зазначила. У матеріалах справи наявний документ, що має назву «Протокол про адміністративне правопорушення», складений він із грубим порушенням чинного законодавства. Зокрема, його складено не на місці вчинення правопорушення. І навіть не у той же день, а лише 4 січня 2014 року на підставі відомостей, що містилось у рапорті старшого інспектора ДПС зводу номер 3 РДПС ДІ при УДІ ГУМВС України в Київській області Міяля від 30 грудня 2013 року щодо обставин, які начебто мали місце 29 грудня близько 12.30 на 20-му кілометрі автодороги Київ-Овруч у селі Нові Петрівці Київської області, а саме невиконання автомобілем Hyundai Azera номерний знак ВТ-3230АР законної вимоги інспектора про зупинку, що надавалось за допомогою жезла та свистка. Саме порушення допущене при складанні протоколу у справі про адміністративні правопорушення, а саме порушення, допущені при складанні протоколу, стали основою для скасування постанови суду першої інстанції апеляційним судом. Порушення статті 278 КУпАП після отримання адміністративних матеріалів при підготовці до розгляду справи про адміністративне правопорушення суддя не перевірила, чи правильно складено протокол у вказаній справі про адміністративне правопорушення. Порушення частини першої статті 268 КУпАП справу стосовно Павленка розглянуто за його відсутності, незважаючи на те, що 23 січня 2014 року від нього до Комсомольського районного суду міста Херсона надійшло письмове клопотання про перенесення слухання справи на іншу дату, задоволення якого суддею відмовлено. Розгляд справи за відсутності Павленка став однією з підстав скасування постанови суду першої інстанції апеляційним судом. Суддею як доказ взято до уваги рапорт старшого інспектора Міяля від 30 грудня 2013 року, що надійшов до УДІ МВС України у Херсонській області лише 8 січня 2014 року, та не містив вказівки на Павленка як на особу, що вчинила правопорушення. Використовуючи як доказ рапорт інспектора Міяля, суддею порушено встановлений законом процесуальний порядок фіксації відомостей, які можуть бути повідомлені особою, яка стала свідком вчинення правопорушення. Такий порядок, згідно зі статтями 251-272 КУпАП, передбачає допит такої особи як свідка. За висновком Третьої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя, використання рапорту як доказу з порушенням вимог статей 251-272 КУпАП не можна було б вважати істотним порушенням норм процесуального права, якби цей рапорт, використаний як доказ у справі, не був єдиним доказом, що безпосередньо стосувався самої події адміністративного правопорушення. Більше того, Павленко категорично заперечував достовірність цього рапорту, посилаючись на численні докази, які б могли підтвердити його невинуватість в інкримінованому адміністративному правопорушенні. Показання шести свідків, відеозапис із камер спостереження торгівельно-розважального центру «Фабрика» у місті Херсоні за 29 грудня 2013 року. Дані фіксування системою «Рубіж». Суди відхилено клопотання Павленка про виклик шести свідків, а також про витребування у ТОВ ТРЦ «Фабрика» записів камер відеоспостереження за 29 грудня 2013 року з 13 години до 16 години, які мали підтвердити перебування Павленка разом із двома свідками у місті Херсоні. Також у клопотанні ставилося питання про витребування в УДІ МВС України в Херсонській області та УДІ МВС України в Київській області доказів вчинення ним адміністративного правопорушення, відео, фотофіксації порушення, показань свідків тощо. Суддя, відхиляючи вказане клопотання в частині виклику свідків, зазначила, що свідки, заявлені Павленком, будуть допитані, будуть давати аналогічні показання йому самому, що, на думку Третьої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя, позбавило останнього можливості навести докази саме з тих причин, що ці докази підтвердили б його невинуватість та є прямим порушенням права
на справедливий суд, зокрема положень пункту Д параграфа 3 статті 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Третя дисциплінарна палата Вищої ради правосуддя дійшла висновку про те, що характер дії судді Катьок при розгляді цієї справи свідчить не лише про їх незаконність, але й про явну упередженість зазначеної судді та умисне допущення порушень норм процесуального права. А саме, розгляд справи за відсутності належно складеного протоколу про адміністративне правопорушення, порушення правил допустимості та оцінки доказів при використанні рапорту як доказу, позбавлення Павленка можливості подавати докази на підтвердження його невинуватості, повна невмотивованість постанови, свавільність обраного адміністративного стягнення. Встановлені під час розгляду дисциплінарної справи порушення, допущені суддею, на думку Третьої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя, істотно підривають авторитет судової влади і охоплюються одним із діянь, віднесених законом до порушення присяги судді. Частина 2 статті 32 Закону України про Вищу раду юстиції в редакції чинній на 24 січня 2014 року, а саме вчинення дій, що порушує звання судді і можуть викликати сумнів у його об'єктивності, неупередженості, незалежності, чесності та непідкупності судових органів. Доповідь закінчена. Чи бажає суддя дати пояснення? Будь ласка. Перш за все, я погоджуюсь з тим, що я допустила при розгляді цієї справи суддівську помилку. Поверніть мікрофон, будь ласка, до себе. Перш за все, я погоджуюсь з тим, що я допустила при розгляді цієї справи суддівську помилку. Єдине, що я хочу пояснити, що в моїх діях не було жодного умислу або порушення присяги судді. Тому що, коли до мене надійшла ця справа з самого початку, вона у мене не викликала жодних підозр, що вона має якийсь там політичний характер, чи що на мене не було жодного впливу. Справа ніхто не тиснув, ні сам Павленко, ні його захисник не зазначали про те, що вони були учасниками масових акцій протесту і щось інше таке. На сьогоднішній день це про це і не йде мова. На той час, з урахуванням того, що напередодні сама особа подала особисту заяву до канцелярії з зазначенням причини неявки до зали судового засідання. Особисто здав, але 24-го він не з'явився до зали судового засідання, і його захисник в судовому засіданні посилався на причини неявки, але вже з зазначенням іншої причини неявки. Крім того, вони просили викликати свідків. З урахуванням цієї позиції у мене склалась така думка, що вони намагаються затягнути розгляд справи. Це вже було, це ж таку категорію справ я розглядала, і така позиція у багатьох виникає, коли особи не признають себе винним, вони затягують розгляд справи. Тому я вважаю, що дійсно це було передчасне рішення розглядати справу за відсутності особи, не давши йому можливість приймати безпосередню участь, не допитати свідків. Це моя помилка, дійсно. Але ж, що стосується саме самого стягнення, з урахуванням того, що представник, який приймав участь при розгляді справи, так і не зміг жодного доказу зазначити, чому саме особа, стосовно цієї особи, стосовно Павленко, було складено протокол стосовно його транспортного засобу. Єдиним мотивом, на який вони посилалися, це те, що особа не виїздила в той період часу за межі міста Херсона. З урахуванням того, що не було встановлено, чому саме особа не зупинилися на вимоги працівника ДАІ, вони не зазначали про те, що якась була упередженість щодо працівника ДАІ саме безпосередньо до Павленка. На мою думку, працівник ДАІ він не міг сфальсифікувати чи щось спотворити. А
особа, я розумію, що може це не зовсім на той час було правильним рішення про те, що я допускала, що особа могла знаходитися в алкогольному сп'янінні чи в наркотичному сп'янінні, а це дуже серйозні порушення. Так сталося. Я розумію, що з того часу, коли це все відбулося, ну я маю на увазі з винесення рішення, пройшло 3 роки, я цей час намагаюся сумлінно працювати. Якщо будуть питання, я готова на них відповісти. Чи будуть питання до судді? Да, будь ласка. Ірина Васильовна, у мене до вас низка запитань. Перше, в ваших письмових поясненнях ви пишете. Цитую, стандартом винесення рішення у справі про адміністративне правопорушення для мене завжди був стандарт поза розумним сумнівом. Тобто, коли винуватість особи не викликає саме розумних сумнівів. Запитання. Які докази у цій справі давали вам можливість вважати, і ви були переконані, тобто у вас не було будь-яких розумних сумнівів, що Павленко є винним у вчиненні адміністративного правопорушення за статтею 122 значком 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення? Оскільки ви посилаєтесь на такий стандарт, то у цій справі які докази давали вам можливість дотриматися стандарту поза розумним сумнівом? Може, я повторюсь, я була впевнена, що працівники ДАІ не можуть спотворювати факти, викладені в рапортах, протоколах, бо вони за це несуть кримінальну відповідальність. Сторона захисту в судовому засіданні не надала жодних доказів на підтвердження того, що ці факти могли бути спотворені цими співробітниками поліції. І, ну, для мене це стало... Ірина Васильівна, з врахуванням вашого пояснення, ну і з врахуванням посиланням на стандарт поза розумним сумнівом, тобто коли винуватість особи не викликає саме розумних сумнівів, у мене до вас інше запитання. Чому ви відхилили клопотання Павленка чи його представника про виклик свідків, про витребування письмових доказів, оскільки за наявності таких клопотань викликає тоді сумнів щодо дотримання вами стандарту поза розумним сумнівом? Чим ви керувались, відхиляючи клопотання про виклик свідків, про надання письмових доказів? Чим ви керувались? З урахуванням того, що спочатку вже були суперечності між заявою, поданою безпосередньо Павленко і його, і підставами, на які посилався захисник про відкладення розгляду справи, в мене склалась думка про те, що вони затягують. І при виклику свідків, тобто при заявленні клопотання про виклик свідків, я розуміла, що якщо ці особи будуть зазначати про те, що Павленко знаходиться в місті Херсоні, то, звичайно, необхідно було викликати до залу судового засідання безпосередньо учасників, тобто це працівників ДАІ. І це ще раз призвело мене до впевненості про те, що це саме спрямування на затягування розгляду справи, щоб особа могла уникнути відповідальності. Добре, коли особа посилається на те, що вона не була на місці вчинення правопорушення, коли вона просить викликати свідків, які би підтвердили все інше, скажіть, будь ласка, чи можна говорити тоді про те, що ви дотримувалися стандарту поза розумним сумнівом? Звичайно, не можна про це казати, я була не права.
Ну, в своїх поясненнях, тобто, вірніше, поясненнях в скарзі, вірніше, це скарга ваша, ви посилаєтесь на те, як на довід. Добре, у мене ще одне до вас запитання. Скажіть, будь ласка, чому за наявності клопотання особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, навіть за наявності присутності представника, ви відмовляєте у відкладенні розгляду справи з врахуванням статті 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення? Чим тут ви керувалися? Ну, мабуть, тим же, що особи затягує розгляд справи. Ірина Васильівна, тоді до мене у вас запитання, як до судді. Для судді є мета завдання, кодексу, які визначені в кодексі про адміністративне правопорушення. Невже для судді мета і завдання не є важливими, а пріоритетом є лише це затягування розгляду справи? Я так чи ні? Звичайно, це визнаєте, що ви тут, визнаєте, що ви тут от були неправі? Тобто ви не виконали завдань, які передбачені при розгляді справ про адміністративні правопорушення. Погоджуєтеся. Ще до вас запитання. Скажіть, будь ласка, ви забезпечили Павленку право на справедливий суд, тобто на справедливий судовий розгляд відповідно до статті 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод? Я розумію, що я повинна була відкласти розгляд справи і забезпечити його участь в розгляді справи. Скажіть, будь ласка, а коли ви це зрозуміли? Уже після того, як вас дисциплінарна палата притягнула до відповідальності? Ні. Чи ви це вже розуміли на момент розгляду справи? Я після того, коли була скасована моя постанова апеляційним судом, то я розуміла, що вчинила невірно. Ще у мене до вас одне запитання. Чи ви можете пояснити таку кардинальну зміну вашої практики судової у цій категорії справ про притягнення особи до адміністративної відповідальності за статтею 122 значком 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення, оскільки вся ваша практика до притягнення Павленка до адміністративної відповідальності свідчила, що в жодній справі ви не позбавили нікого права керування транспортним засобом. На всіх осіб ви накладали штраф. Чим це зумовлено? Оскільки, розумієте, виникає питання, в зв'язку з чим так міняється кардинальна права позиція судді, яка обирає найбільш суворий засіб позбавлення права керування навіть не на місяць, ні на два, а відразу на 6 місяців. Чим зумовлена така зміна вашої правової позиції? Відповідно до статистичних даних, які, я так розумію, були витребувані на той час саме Вищою радою юстиції для розгляду цього питання, це були статистичні дані за період 2014-2016 року. Я коли готувалася до скарги, писала, я дивилася свою статистику раніше, яка була, і мною було застосовано такі заходи стягнення у вигляді позбавлення. Пояснити це можу тим, що при призначенні такого виду стягнення, звичайно, враховується і те, що особа, ну, як завжди, з'являються до зали судового засідання, визнають себе винуватими, тобто це визнається судом, ну, мною при виміненні рішення як пом'якшуюча обставина, тому це було враховано. В даній ситуації, оскільки таких обставин не було, тому мною було прийнято таке рішення. І ще одне два запитання. Я ще, щоб не зловживати, одне запитання. Скажіть, будь ласка, Ірина Васильівна, ви коли розглядали цю справу, як ви сприймали Павленка як учасника подій на Майдані, Євромайдану, Автомайдану, чи якимось інший спосіб ви сприймали Павленка як особу, яка вчинила правопорушення? Жодних сумнів те, що особа мала якесь відношення до акції протесту, взагалі не було, тому що про це мова взагалі не йшла на той час. Тому для мене було, ну, дуже, скажімо так, дивно, коли взагалі з'явилася така скарга про те, що особа була чи приймала участь якусь. Взагалі про це мова не йшла на той час. Ще будуть запитання? Будь ласка, Микола Борисович.
Скажіть, будь ласка, ви саме складали постанову, чи це робив помічник? Ні, самостійно. Самостійно? Так. Українською мовою ви володієте? Так. Просто, на мій погляд, дуже багато орфографічних помилок. Вони, можливо, одноманітні. І, здавалось би, не повинні ми обговорювати такі речі. Ну, очевидно, Вища рада правосуддя повинна і цими питаннями перейматися. Дуже багато граматичних помилок. Може бути там вони. Але я хотів би про юридичні торкнутися юридичної сторони. Який стаж чи вислуга років на посаді судді у вас? Більше 18 років. Власніше, будь ласка. Більше 18 років. Більше 18 років. З 2008 року, як введена відповідальність у виді позбавлення права на управління за статтею 122 значком 2, до 2014 року жодного випадку позбавлення кого-небудь з подібних випадках в вашій практиці не було. Бо тут прозвучало, були в мене. Я говорю, з 2008 року по 2014 рік по момент розгляду, це був єдиний випадок. І зразу на 6 місяців. Ви хочете сказати, що ніякого тиску на вас не здійснювалося, ніякої кампанії по розправі над автомайданівцями ви не приймали участь. І разом з тим, дивно з логічного ряду випадає ця постанова. Зокрема, можна продовжити, але кажуть? Звичайно, так. Да. Вибачаю. Написано, як слідує з матеріальної справи, Павленко є приватним підприємцем, має на утриманні дітей. Тобто позитив, позитив, позитив. І разом з тим, приватним підприємцем, які сплачує, хочеться вірити, податки, щоб суддям зарплату було, що виплачувати, ви берете і позбавляєте права. Навіть не цікавитися, можливо, він на автомобілі цьому заробляє гроші, здійснює підприємницьку діяльність, і берете, позбавляєте права на управління на 6 місяців. Як вам здається, не дивна така поведінка, якщо упередженістю це не можна назвати? Я погоджуюсь з тим, що це було неспівмірне призначення. Голосніше, будь ласка. Я погоджуюсь з тим, що це було неспівмірне призначення цього стягнення. Я так і не почув. Яке це було призначення? Неспівмірне. Неспівмірне. Я погоджуюсь з цим, так. Ви свій виступ в цій залі сьогодні почали з того, що я допустила помилку. Каяття – це дуже добра річ. Але давайте кваліфікувати вірно. Це помилка? Ви далі вважаєте, що це помилка? Чи це ж якось по-іншому можна назвати ваші дії? Ну, звичайно, як свідчить ухвала апеляційного суду, я допустила процесуальні порушення. Я з цим погоджуюсь, від цього нікуди не подінуся. Ще запитання будуть? Будь ласка, Дмитрич. Ну, тут питання в тому, що чи це навмисні ваші дії, чи це дійсно помилка. І ви якось непевно відповідаєте, незрозуміло до кінця, чи ви були упереджені, розглядаючи цю справу, чи все ж таки це просто недоліки вашої роботи. Я запевняю вам, що жодного умислу на порушення прав Павленка в мене не було. Ще запитання будуть? Так, будь ласка, будуть. При розгляді цієї справи презумпція невинуватості вами дотримана? Ні. Не дотримана? Ще запитання, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, в матеріалах справи у нас міститься інформація про те, наскільки взагалі ви застосували, які види стягнень ви застосували за порушення правил дорожнього руху, саме за статтею 122 КУпАП України. І в нас написано, що позбавлення права керування у вас взагалі за весь період вашої діяльності було застосовано 5. З яких в 2005 році одне, в 2006 році три, в 2014 році одне. Ви можете пояснити інші справи, чого стосувалися, наприклад, в 5 і в 6 році? І чому в 6 році, наприклад, у вас було три таких притягнення особи до позбавлення права керування транспортним засобом? Якщо ви пам'ятаєте. Я просто не пам'ятаю всіх обставин справи, але коли готувалися, ми брали статистичні дані. На жаль, ці постанови, це я керувалася лише статистичними даними, які у нас зберіглися в архіві суду. Самих постанов, на жаль, не зберіглося. Зрозуміло, дякую. Ще запитання? Я перепрошую ще раз, а у вас немає відповідно, да, з тих постанов, текстів цих вказаних постанов? Які ви нам це, ні. За шостий п'ятий. А вони не зберіглися. Зрозуміло, дякую. До судді більш немає запитань.